Я, Дубівська Анастасія Іванівна, народилася 27 грудня 1920 року у селі Ягова Менського району у сім'ї селянина Середняка. Батьки були селяни, працювали в сільському господарстві. Після революції дали їм землі, 4 гектари дали землі. І вони працювали, не тільки ж вони, а всі вже тоді працювали і обробляли свою землю. Землю обробляли, не було ні трактора, не було ніякої у нас, ніяких, не було чим обробляти. Обробляли тільки плугом. Кінь був один у нас, да другий кінь був у сусіда. І оце вони супинувалися, і пару одному, тоді пару другому. І все робили тільки руками. Засівали землю, засівали все. У цей год, як почалася ця страшна, цей голодомор почався, це урожай в цьому году був добрий. У нас у селі, у нашому господарстві була у кінці города клуня. І тую клуню завезли снопами із пшениці, жита, туди все склали все збіжжя, щоб його помолотити. Помолотили трохи, да в основному цепами ж помолотили. А потім уже знайшлися хазяїни, які все позабирали. Все, що було, все забирали, все. Зразу почали розкуркулювати, в тому числі і нас. Розкуркулювали, забирали все, що тільки під руку попадало. Колозборні, так не сільрада звалася, таке було, колозборні, вивозили це все збіжжя, яке забирали, скрині вивозили. І так усе, що подушки, що було, на торги. І продавали, купували і продавали. Продавали в селі біля контори, на площі, так вивозили і там продавали. Багато людей покупляли рушники, ну що кому потрібно було, забирали. У нас не забрали одежі лишньої, бо в нас не було, бо ми 2 рази погоріли, так усе було, що було, це все погоріло. А зерно ж було у нас. Було у нас зерно, і в людях почалося вже це вже вони готувалися до цього зразу колективізацію, почали в колхоз загонити. Люди не хотіли йти в колгосп. Зробили так, вони, щоб у колгоспи загнати. У селі організовували 10-хатки. У ці 10-хатки згонили людей і агітували йти в колгосп. Ну, хто хотів, хто не хотів, усякі були. В основному куркулі, як називали їх тоді. От куркулі не хотіли ніхто в колгосп йти. За це їх розкуркулювали, за це їх і зганяли. Один на одного із села у нас, діда із своєю жінкою, загнали на Соловки. Я свидетель того, як цього діда вивозили на Соловки. Ну, знаєте, страшно було. Ми діти ще ж малі були, посадили їх на підводу, поклали там баба, які що там свою одежу, подушку, і вони так повезли підводою Менською дорогою. Ми стоїмо, вони діти, баба вдвох, ще в їх був син. Вони сидять, сюди дивиться на дягу, баба плаче, а дід рукою киває. Ну, до свидання, ми не побачимося. Але життя пішло так, що цей дід вернувся. І вже вернувся у роки вже ось, як недавно, він ще недавно і помер, цей дід. Ліда наша агітатором була, так ходила до його, щоб він розказував їй все, як він там був на засланні. Оце такий був случай. А так куркулів вигонили, багато куркулів як вони їх називали, настоящого такого якогось багатого куркулів,
куркуля у нас у селі не було. Це самі найбагатші вважалися киселі. Киселі – це моя родня. Не моя родня, а родня моєї мами. Батько, мати. От, бо батько був бідний, а мати була з багатої сім'ї. Так цих порозганяли, хати їхні позабирали, їх повиганяли. Баба моя, чи тітка моя вже материна невістка, так у хаті не знали, що вони їх виженуть. Баба витопила піч, тітка Уляна моя вже, і пішла в церкву, двері замкнула, посажала хліб і пішла. Прийшла з двері, із церкви двері замкнуті. Не впустили в хату, не впустили комсомольці. Всі організувалися і їх же, заставили їх. Вони замкнули двері, Шут велику тут роботу проводив, Готенко покойний. Багато таких було молодих, що вони проводили цю роботу. І їх у хату не впустили, двері замкнули, і вони ж тоді вже забрали їхню одежу, все розпродали, а вони перейшли зразу до нас, пожили трохи в нас. А тоді що ж, у нас вже теж сім'я, вони виїхали в Білорусію, багато виїхали в Білорусію, там і померли у Білорусі. А так уже тепер там залишилися такі якісь троюродні там, так може ще з молодих і є, а в основному дядьки, материни, брати і сестри, вони всі померли вже, бо вони були розкуркулені, і вони вивезені, не вивезені, бо їх заставили в гори і поїхали. Почалася ця колективізація. Запрошували, як вже я сказала, в десятихатки ті, і там агітували. Загітували мого й батька, він як бідний, мати багата. Батько подав заяву у колгоспі, як перший тільки ще. Мати як розкричалася, сказала, я не пойду, пішла до свого батька. Батько каже, це ти Іроду душу віддаєш, не йди і не тягни свою сім'ю. Вона прийшла, давай кричати на батька, іди забирай заяву. Батько пішов, забрав заяву, і якраз саме в ці періоди строївся Дніпрогес станцію. Вони іще за одним тут хазяїном запрягли свої коні, а Дніпрогес строївся в основному, люди возили, землю викопували і строїли так. І він туди поїхав на цей Дніпрогес і строїв там, землю возив туди. Потім приїхав, а в нас саме тут страшне, що робиться, тягнуть, що в кого є. Не було нічого вже в нас, усе позабирали. А хто забирав? Свої ж села? Наші забирали, дягівчани забирали, оце я як називала Мордак-Шут, оце в основному був, а то ще й міліція приїжджала. У нас закопаного не було, ми не закопували, бо вони цього позабирали. А сталося півмішка вики. Батько як намолотили, так вики. Мати ж вже скинула на піч свою вику і прикрила великою подушкою і нас з сестрою Галею посадили. Ми сидимо від краю і сидимо, так уже ж бережемо, думаю, хоч би вику твою не забрали, бо нема що їсти і капельки нема нічого. І вони тоді уїхали, як сьогодні пам'ятаю того міліціонера, високий, гладкий такий, морда така здорова. Фамілія була його Лекаркін, оце знаю, а звати не знаю. І з оружієм же, і от давай шукати, і під столом, і в шампалах їх були таким комори, давали штиркати, щоб шукати вже до ямка. Ну ямки в нас не було. Він тоді на нас загалю, тоді мене за руку стяг із печі. І стягла нас із печі, підняв подушку, а в кутку там лежав цей кусок, цей помішка. Вики, там я знаю, 20 кілограм, чи не знаю скільки. За тою вику і понесли, забрали все. Нема у нас нічого, остались голодні. Ні в кого у нас на кутку тут теж не було. Пішли ми до Дубовського Афанасія Порфіровича, це батька мого родний брат. А мій батько був хрещений десь. Там ще хуже був голод. У нас теж голод великий.
А там прийшли ми, сидять троє дітей, 2 хлопці і 1 дівчинка. Це ж дядька мого вже, у дядька Афанаса. А батько мій хрещений цим дітям. І він тільки через порог, так діти сидять, дівчинка ще нічого. А хлопці обидва пухлі, такі, що не можна на їх дивитися, Коля. Такі страшні, очі позапухали. І страшні, та ноги, руки попухли, і сидять. І тільки батько через порог перепустив. Вони хрещені, дай нам хліба кусочок, дай нам що-небудь. Він давай плакать, каже, діточки, в нас у самих же нічого немає, нічого. Мати пекла ладки, ладки пекли, і трохи було макухи, десь батько знайшов. І полова була тая гречня, так пересушили її ту полову, а тоді товкли її, пересівали. А тоді вже оце з половою і тим трохи їх перемішували ладки і пекли, давали. Вона дала їм по ладочці. І 2 хлопчики і дівчинка виросли, вижили, а 1 хлопець, Дубовський Василій Афанасович, так і помер. На моїх очах і померло дитя. Йому було мого 10 чи 11, отакий вже чималий хлопець. Жалько було, поховали того хлопця. Ну, поховали, і далі ж голод цей же продовжується, хоч би скорей ждали весна, хоч би скорей весна. Ну, вже, значить, так весною почали вже, що робили весною. І тільки, як появилася смородина, зелененький ятії, вже зразу побігли, нарвали, у нас смородини було багато, нарвали ті дебушеньки смородини, нам'яли зеленої. Мати напекла отаких же ладок, ось це ж всього, тож, ой, ну, важко споминати. А тоді зеленої цієї, цих ягод нам ним перемішаємо і їмо. І отак вижили. Ходили по полю, картоплю збирали. Як уже ж вона картопля, що прошлогодню, так вона, як пройшло сніг, розстав, так і зверху вона де така гнила, ну вона така біла лежала, наче вона ось тепер розсупалася, ну вона, так ото збирали тую картоплю, товкли її. Тоді почала акація цвісти. Давай акацієві цвіточки тії збирати, товкли тії листочки. І до того мені ця акація надоїла, приїлася, що я тепер не можу запаху лікарств цієї акації терпіти. Так вона мені здорово вже, ну я не знаю чого, ну не люблю і тепер. Наросло багато в той годі, у тому году було багато лишки, так ми її звали, або це клевер і цвіточки. Отам на Леваді, це тепер у нас Виган, так там стільки ж було його, там було синокос був, так там стільки його було, ото собираємося і йдемо тієї лишки, нарвемо, насушимо, мати знов ладки напече. І так уже ж переждали, поки вже трохи, який врожай насобирали, тоді вже давай, да який ж врожай, як його садити нічим же. Десь якусь картоплину достану, так то ж мати вже обчистить, а кришечку зверху, от йде поросточки, де кришти, поставляє, отими шапнупочками, дамо половину того поробили, попорали, ага, а тоді ж уже батько бачить, на матір давай кричать, от бачиш, ти мене виписала з колгоспу, а у колгоспі хто був, так там потроху давали, а де вони брали, я не знаю. Ну, потроху давали вже, і їсти давали, і все. А тепер ти таке, так вона тебе давай просить, іди записуєш і ти в колгосп. Так ми вже, у нас колгосп організувався, примерно, може, у 30-му, 29-му, то у ті годах. А ми пішли аж у 33-му, вже в кінці 33-го, як уже голодовка почти кончалася. І оце вступили, ну що ж, робили, батько робив у колгоспі, мати в колгоспі робила. А мені ж 14 років було, і Галі ж менше на 3 роки, у школу почали ходити.
почали в школу ходити, були в нас, у школі було у нас зразу 4 класи. А тоді вже у класі у нас тепер, я пам'ятаю свого першого вчителька, я і свою вчительку. Школа була перша построєна, не знаю, хто її строїв, але воно там десь должно бути, ми составляли, у якому году школа. Була школа, це середня звала, де тепер сільська рада. Оце була стара школа. А от де в тому клуб, то була нова школа. А тоді вже оце, де Бутенко купив помещення, оце, це була 3 школа. Тут перший, четвертий. Так я ж кончаю вже на Голодомор. Ну я ж кончаю з тим, я знаю. Ну, Голодомор же той, він же то кончився. Ну, а скільки людей погибло в нашому селі, я не знаю. Знаю я, бо на моїх очах погиб оце один. Голод терпіли, усі терпіли, мучилися. Не було таких, може, які такі, що у активі були, що самі забирали людей, так мов їх що й було. А в основному люди в нашому селі усі перенесли голод як слід. Як слід перенесли голод, перемучилися, ну, здорово, і ми в тому числі, і ще. Ну, оце такий спогади про Голодомор. Хай він лучше не вертається ніколи, хай він не вертається. Ну я, свідетель, пережила тяжку цю голодовку, тяжку. Ну, не можна розказати, як.